Вітаю, друзі! Ви колись задумувались, хто прийде на заміну цій владі, які будуть стояти перед цими людьми цілі, і за рахунок чого вони зможуть змінити і досягнути потрібних рішень України? Хто прийде на заміну Зеленському і отой камарільє зі слуг і прислуги? Ну, по-перше, ті, хто будуть розуміти головне, що треба зробити, як цього досягнути, та хто саме це буде реалізовувати, а не слати чергову двушечку на Москву. Наприклад, посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний пропонує зараз свою візію і в ній демонструє бачення того, на чому треба сконцентруватися державі. До речі, ця візія вибісила Офіс президента, тому що самі вони до цього не дійшли і їм це не зрозуміло. Інші світогляди. Ну це ж не шоумен, це ж генерал. І різниця помітна. Пріоритет генерала зрозумілий. Він каже, що треба для того, щоб отримати перспективи переваги у створення технологій та інновацій, вкладати в дітей, в майбутнє. Припинити бути країною купи-продай або аграрним хутором і створити умови для науково-технологічної революції. От що треба. А для цього необхідно обрати пріоритети і прикласти реальні зусилля для розвитку точних наук та підтримки талановитих дітей. Щоб не було як з обіцянкою в 3000 ракет до кінця 25-го року та з обіцянками блекаута у Москві. Обіцянки є, а реалізація нуль. Так от, що сказав Залужний на зустрічі з студентами різних вузів, яку нещодавно організували? Це публічна інформація, тому можна оприлюднювати. Треба зараз негайно бігти в 7 клас середньої школи і швиденько шукати дітей, у яких є хист до математики і до фізики, і оберігати їх, як того хлопчика з фільму «Термінатор», який змінив майбутнє. Треба робити все, щоб, не дай Бог, ці діти не захотіли стати менеджером з продажі або юристом, а прийшли до інженерії. Бо представники цих професій не побудують нові цифрові просторі. Натомість розвинені технології інженерії дозволяють нам почуватися у новому світі впевнено, а не залишатися тією Україною, якою ми були 30 років. Погоджуюсь. Але менеджер або менеджер з продажу, або юрист, чи фітнес-тренер – це непогано. У нас багато хто хоче бути рішалою, офісним, або ці дзвінки, коли поміщен рух по вашій картці. От цього треба позбутися. А для того треба культивувати геть інший підход і державну політику. Погоджуюсь на 100% з цими тезами Залужного. Для того, щоб змінити ситуацію та досягнути мети, країні потрібні фізики, математики, хіміки, мікробіологи, генетики, інженери, розробники програмних продуктів та інші люди, які можуть змінювати реальність і створювати нові технології або знаходити рішення. Так, потрібні і лікарі, і вчителі, і адвокати та електрики, потрібні всі, але пріоритети для держави сьогодні саме такі. Якщо хочемо побачити в Україні науково-технологічну революцію, то держава має прикласти до цього зусилля і мотивувати людей. А це гранти на навчання талановитої молоді в Україні і за кордоном, і вкладання грошей в освіту та створення інфраструктури і умов для реалізації амбітних цілей. Діти повинні хотіти навчатися, жити в Україні і створювати для України, і, досягаючи результату, отримувати нагороди за це. При тому і матеріальні, і моральні. Це все важливо. І варто позбутися своїх комплексів меншовартості. Нам не вдасться зробити Силіконову долину. Почекайте. Там така кількість українців, які досягають максимального результату за сприяння держави, що нам варто реалізовувати це в Україні. Бо ми можемо і ми зможемо. Саме тому я вірю, що українці, як талановиті, доводили це неодноразово. Ми зможемо, тож варто прикласти зусилля, щоб отримати результат, не лише говорити, а й робити, виписувати програми, реалізовувати їх, іти від пункту до пункту. Правда, для цього треба не лише мати візію, а й вкладати гроші в Україну, а не слати, ще раз кажу, двушечку на Москву. Бо кожен раз, коли йшла двушечка на Москву, ця двушечка не вкладалась в Україну. Зовсім. Це більш, ніж можливо реалізувати, так, не з цією владою, це я розумію. Але можливо і зрозуміло як.
І це одне з завдань тим, хто прийде на заміну цим шоуменам. До речі, майбутній президент та його команда будуть мати три головних завдання. Витягнути Україну з лайна некомпетентності, корупції та автократів, яке затягнув її Зеленський зі своєю прислугою. Не допустити повторення повномасштабки, унеможлививши напад Росії через реформи, міжнародні домовленості, зміни в питаннях оборонних і пріоритетному ставленні до громадянина. Забезпечити умови формування і появи культури поваги до військових і ветеранів, які є запорукою існування України на багато десятиріч, та умови для інтеграції ветеранів у цивільне життя. Все інше теж важливо, зразу скажу, але на тлі цих трьох завдань, які описуються і візія Залужного про дітей, всі інші дрібниці. Якщо вдасться це, вдасться і все інше. Від вирішення проблем демографії до реструктуризації боргів. Влада, яка сьогодні керує Україною, всім цим займатися не планує, і вона, на жаль, з нами до виборів. Коли б вони не відбулися. Але до виборів вони нічого цього робити не будуть, бо якщо б могли і бажали, то зробили. Не хочуть, не знають як, не вміють, не можуть, не бажають. Головне, що результату немає. А вибори, сподіваюся, що вони колись-небудь відбудуться. Далі без цієї влади, після виборів. Інакше знову з лайна не виберемося, а війна не лише повернеться, а остаточно знищить Україну. І це треба всім нам розуміти. Тому треба розуміти пріоритети. Я їх і вам назвав, але головне, що ви повинні зрозуміти для себе, що неможливо, ще раз кажу, неможливо казати, та нічого не вдасться. Цим ви погоджуєтеся з тим, що будете жити в лайні завжди. І ваші діти будуть жити. Або втече з України. Ну і як вам вибір? Може все ж таки змінювати ситуацію і не просто спостерігати або зневажливо казати, це ні в кого не вдавалося. Ну, чомусь в інших країнах вдається. Українці нічим не гірше, чим інші громадяни інших країн. Якщо вдалося їм, то чим нам? Що нам може заважати? Тому, ще раз, геть з невіру, прикладаємо зусилля і розуміємо, що принцип, ну раз не жили добре, то і починати не варто, це російський принцип. Це не наш принцип, нам він не підходить. А головне, треба змінити своє ставлення до пріоритетів і розуміти, що моральні цінності, якщо будемо міняти на ціну, реальну ціну, то країна ніколи не вибереться з цього лайна. Бо зараз вона саме через це і потерпає. Тому ще раз хочу нагадати, діти, вкладати в них гроші і унеможливувати наступний етап війни. Оце завдання для майбутньої влади. Пріоритети. А щоб унеможливити, треба повага до ветеранів, бо які будуть базою для України, базою захисту. А для того треба боротися з корупцією, боротися з зневагою, або роботи для наступної влади вистачає. Ця влада не буде робити нічого. На жаль. Більше того, вона і далі буде слати двушечку на Москву, а розповідати вам, що це ви дурні і ледачі. Ну і коли ви запитаєте владу, так коли будуть, наприклад, граничні терміни служби в армії, то вона вам скаже, коли переможемо Путіна, тоді всіх і демобілізують. Як сказав Зеленський, до речі, не сказавши, як перемогти, коли переможемо, за рахунок чого і який в нього план. Саме тому, що влада ця обіцяє не робить, а потрібна інша, яка буде виписувати плани, стратегію і реалізовувати їх, а не просто струшувати повітря гучними обіцянками. От тоді все зміниться. Дякую, що дивились, дякую, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окремо подяка, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка запорукує в майбутньому в Україні. Тому підтримуємо ЗСУ, гуртуємось навколо потреб ЗСУ, і тоді все справді буде Україна, а у України буде гідне майбутнє. Дякую вам, тримаємося, все буде Україна. Па-па.